На Тернопільщині міліціонери вилучили фальсифіковану алкогольну продукцію. Розповсюджував незаконний товар торговий представник горілчаного підприємства, житель Тернопільського району. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Декілька фактів реалізації у торговій мережі фальсифікованих спиртних напоїв виявили співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю обласної міліції. Небезпечну продукцію вилучили з обігу та направили на дослідження. Як розповів начальник управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Василь Мокрицький, розповсюдженням фальсифікованої алкогольної продукції займався 49-річний житель Тернопільського району. Він працював представником однієї з горілчаних компаній, серйозної горілчаної компанії, але вирішив всіх перехитрити, значить, і він під цим відомим брендом продавав фальсифіковану горілку. Він десь так працював приблизно більше року, вдалося в нього під час обшуку вилучити більше 1300 пляшок цієї фальсифікованої горілки з підробленими марками акцизного збору. Щодо горе бізнесмена розпочато кримінальне провадження. Йому інкримінують частину першу статті 199 Кримінального кодексу України – виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збуту, а також збут незаконних виготовлених, одержаних чи підроблених марок акцизного податку. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. Ще одну партію алкогольного фальсифікату вилучили співробітки управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю у жителя одного з районів області. Під час проведення санкціонованих обшуків у складських приміщеннях чоловіка правоохоронці виявили 115 пляшок алкогольної продукції, 40 ящиків порожніх пляшок для горілчаних виробів. Вилучену продукцію направили на експертизу. Правоохоронці встановлюють можливі канали її постачання. До слова, з початку року співробітники управління боротьби з економічною злочинністю у ході проведення заходів із протидії незаконному обігу підакцизних товарів виявили 27 фактів розповсюдження фальсифікату.